Правобережний пляж – один з двох офіційних в Запоріжжі – почав розмиватися. На повну його реконструкцію у бюджеті грошей немає, але поки що там почалися роботи першої черги. Їхній хід вирішив проконтролювати міський голова Запоріжжя. Роботи з реконструкції почалися 10 липня. Загалом весь проєкт коштує 42 мільйони гривень. За ці гроші мають повністю оновити як власний пляж, так і зробити благоустрій прилеглої території із встановленням усіх супутніх об'єктів – освітлення, зон відпочинку, огорожі, доріжок, оглядових майданчиків і так далі. А місткість пляжу збільшиться з 2 до 3 тисяч відпочивальників. Проектом предусмотрена гидротехническая часть, обновление пляжа, расширение его ширины, благоустройство, спуски для инвалидов, смотровые площадки, пляжное оборудование. Ну, это весь комплекс работ. Плюс к тому еще благоустройство верхней набережной, которая тянется, опять же, от улицы Плотинной и до того места, где мы находимся, до спасательной станции. Перша черга реконструкції розрахована на 8 місяців. Тут запланували укласти плитку, облаштувати пандус, огорожу, водовід, дощову каналізацію. На цей рік передбачалося виділення 15 мільйонів гривень. Однак через дефіцит бюджету підрядник має виконати робіт на 2 мільйони 900 тисяч. Це завезення 3,5 тисяч тонн піску, вирівнювання території, розширення пляжу на 15 метрів в бік річки, встановлення хвилерізів. Перший вже є, однак його довжина, на думку міського голови, недостатня. Длина волнорезов и либунов, которые есть на сегодняшний день, в моем восприятии немножко не того размера, который должны быть. То есть длина на сегодняшний день по проекту 15 метров плюс 4 метра подводной части. Я все-таки считаю, дал поручение проектантам о том, что таки еще раз просчитали, чтобы была возможность увеличить данные буны для того, чтобы дважды не вкладывать деньги, чтобы мы в следующем году весной не пришли сюда, а у нас уже песок весь мыть. Перша черга реконструкції триває на лівій частині пляжу. Це близько 80 метрів вздовж берега із загальних 200 з хвостиком. На іншому боці запоріжці продовжують відпочивати.